Так, ніби пішов зв'язочок. Чемпіони. Привіт всім. Привіт всім, друзяки. У мене ще на столі, на робочому столі, маленький міні-офіс та з такими картинами ззаді. Ще досі висить іспанська. І сьогодні я то вчу іспанську, то відповідаю на запитання наших клієнтів клубу сексуальних тіл або клубу натуральної трансформації тіл. Чим я тільки не займаюся, знаєте, інколи такий хаос. Просто два дні тому, ні, брешу, це було у нас у суботу, простудив спину. Просто винесло мені спину. Таке буває, я допомагав дружині готувати, відкрили два балкони, як почало сквозити. Так, чувак валявся в ліжку, я не міг нічого робити. Я просто хотів піти на тренування. Такі моменти ти розумієш, що ти залежний. Я просто наркотично залежний від тренувань. Все в мене. У мене просто це все, як то кажуть, в голові. Привіт всім, чемпіони. Йоу, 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 персонес. Ми чекаємо. Чекаємо, знаєте кого? Чекаємо зараз Богдана. Як обіцяв, сьогодні буде з нами наш учасник клубу сексуальних тіл, або називайте, хочете, клуб трансформації, натуральної трансформації тіл, який трансформувався, який прийшов до нас з таким досить високим процентом жиру для чоловіків, там близько 18 у нього було, навіть більше. Він сомельє професійний, і що-що, а йому дуже важко було скидувати, оскільки печінка постійно зайнята алкоголем, оскільки це його професія, це його робота, це його кар'єра, якою він займається. І ми з ним працювали, він сьогодні буде ділитися з вами самими пікантними, самими секретними фішками, які йому допомогли. Ось і Богдан, переглядаємо. Встановлюється з'єднання. Богдане? Алло? Прийом? Богдане, як мене чути? Ола? Щось перебувається з зв'язок у Богдана? Давайте зачекаємо, нехай налаштує. Сьогодні будемо говорити про Богдана, про його трансформацію. От, тільки що отримав ще від одного учасника клубу домашні тренування. Він худний з допомогою домашніх тренувань. Настільки він дисциплінований. Це дуже-дуже така маленька риса. От, привіт, друзяки. Блін, вибачте, зараз щось вибуло Богдана. Зараз я договорю те, що відбулося. Ось, ну, значить, перекусило мене, я не міг взагалі ходити нормально. Тобто ти не можеш підняти руку. Защемляє просто м'яз. Ну, відрізняється це від радикуліту тим, що ти відчуваєш чітко. Це м'язева біль, це така крепатурна біль, якби тобі звихають ніж. Тобто це не міжхребцева грижа. Міжхребцева грижа – це взагалі люди не можуть рухатись, не можуть вставати, так? А тут ти якби рухаєшся, зробив непевний рух, і все тебе виносить. Ти вже відчуваєш просто себе, ну, зовсім по-інакшому, якийсь такий слабкий відчуваєш, коли в тебе вже появиться ця біль знову, та, і ти такий як наляканий ходиш, це дуже, дуже противно, тому, будь ласка, не простуджуйтесь, носіть нормальні пояси, там, нормальний. О, Богдане, привіт! Алло, чи мене чути? Богдане? Чути, бомба, бомба, друзі, поставте... У мене звук, правда, пропав, Богдана. Я тебе не чую. А тепер? На жаль, не чую тебе. Страшного. Бачу, я тільки чую, що губи рушаться. Всім привіт. Зараз спробуємо налаштувати звук. От, зараз, можливо, щось зробити розбуйде. Зробити правильного. Так от, друзі, бережіть свої спини. Маленький сквознячок і спазм м'язевий, біль на 1-2 дні. І ви можете навіть цю біль плутати. Дехто каже, боже, у мене радикуліт появився. Ну, тфу, головне, щоб ти був здоровий, та це саме головне. Бережіть спину. Багато дівчат ходять такі роздіті, там, та спини показують. Ну, до нирок може не дойде, якщо в них трішки є жирку свого, а більшості дівчат він повинен бути, бо вони жінки, так, для вагітності це дуже корисно. Але, ну, вдягайте якийсь светр трішки подовший. Як дівчата, так хлопці. Ті, хто собою піклуються, ви це маєте знати. Не дивіться на тих зож-блогерів, там, здорового способу життя, які ходять в топіках, так,
Ну, бо їм так треба ходити, це їхній стиль, і вони на тому заробляють гроші. Ви на цьому не заробляєте. Ходіть поскромніше, але для себе будете здоровіші. Дякувати Богу. Богдане, як там? Чути мене? Богдане? Взагалі не чую, можу спитати коментарі. Чуєш мене, Богдан? Стрім. Ой. Можу хіба то це... Щось погано чути тебе, Богдан, на секундочку. Я тебе не чую. Дуже погано тебе чути, не чую тебе. О, тепер має... О, тепер чую, говори. Богдане? Ай, вибило Богдана, друзяки. Подивитися сьогодні на мене, бачите, дуже довго часу будете дивитись, бо не можемо налаштувати нормальний зв'язок. Ну, нічого. Я розкажу коротко, представлю вам Богдана, так? Хто це такий і як він до нас прийшов. Прийшов він до нас, значить, спостерігаючи довго за моєю активністю, за трансформацією учасників. Прийшло мені повідомлення в Фейсбуці від нього. І ми з ним почали більш-менш контактувати. Тобто він довго вагався, і зараз я хочу його запитати, чому саме, так, які в нього були наміри, чому він взагалі вирішив вступити в наш клуб. Ці всі моменти, і як він трансформувався, як зробив це безпечно, будемо говорити прямо зараз. Богдане? Що там, Богдане, як ти? Я так підозрюю, що в тебе наушники, тобі глушать звук, і я не чую, що ти говориш. Ні, на жаль, немає звуку. Богдане, ти бачиш? А я тебе шукав. Так, я дуже перепрошую, я не знаю, що зараз робити в цій ситуації. Тут якісь технічні питання, чути, Богдане, я пробував по-інакшому. Я тебе чую. Ви мене прекрасно, напевно, чуєте, але я вас не чую. Хіба що давайте так, щоб треба виходити з ситуації якось... Щось спробувати робити, щоб не переривати ефір. Напевно, ти можеш мені писати, а я можу це прочитати, і я можу там коротко розповісти свою історію. Є такі основні питання, які би я хотів так само розповісти. Чути мене? Так, я чую тебе. Так. Є основні питання, напевно, які я хотів би розповісти. У нас була така цікава тематика, це, напевно, алкоголь і заняття спортом, також їжа і дотримання дієт. Наприклад, я до того ніколи не займався ніякими силовими вправами, і хотілося б сказати найперше, чому я попав до Ростислава, як ми взагалі познайомилися. Один день просто прекрасний, мені зараз 31 рік, і я прокидаюся, у мене болить спина, у мене сильно отікають ноги, стопи, тобто перші 3-4 кроки. До речі, зараз можете милуватися тим місцем, де я працюю. Я працюю в одному з найбільшому алкогольних по асортименту магазинів у Львові. Це Винотека Прага, заходьте, всім, хто хоче, розкажу. Повертаючись до тематики, перших, наприклад, 3-4 кроки зранку мені дуже боляче було робити, ти стаєш, і таке враження, як тисячі голок пронизують ноги. І почала отікати спина і шия, головні болі, і я говорю з дівчиною, вона мені говорить таке, слухай, тебе щось болить, щось турбує, а ти нічого не робиш, займись собою. І я дуже багато подорожував, наприклад, мене дуже здивувало, собі згадав, як в Сінгапурі, і в Новій Зеландії, і в Австралії люди завжди вечором
просто там, не знаю, великими табунами бігають по площах, там, де це дозволяється. І в них просто культ спорту. Зараз, наприклад, я, коли, ну, будучи в Сінгапурі, спілкувався, вона каже, ну, ми не будемо вести переговори з людиною, котра не займається собою. Ми не будемо спілкуватися з людиною, котра не здорова, тому що від собі йдуть переговори якісь бізнесові, сидить гарно, гарний чоловік там в костюмі, підтягнутий, підкачений, тут на 2 центнера жиру хтось приходить більше, і це виглядає не гарно, не естетично. Це азіати, в них така є річ. Я собі згадав, я собі розумію, став перед дзеркалом, і мені дуже не почало не подобатись, як я виглядаю. Я раніше ще займався муай-тай, був дуже худий, але трошки запустив себе через рід діяльності, і ну, так вийшло. Тоді почав дивитися, моніторити по інтернету і потрапив на оголошення ну, по клубу сексуальних тіл. І я собі згадав так само одну таку річ, хочу щось поміняти, піди в це місце, де ти ніколи не був. Я вирішив ризикнути. Почав спілкуватися, зразу скажу, мені не дуже сподобалося. Я дуже насторожено до цього поставився. Мені багато моментів щось так, я, ну, знаєте, був закритий. І тут вирішив ризикнути. Підписав, грубо кажучи, і перше, що мене вражило, це, напевно, те, що рівень сервісу і вимог. Спорт – це просто, ну, така річ, це дисципліна. Ти повинен, ну, як себе дисциплінувати, чого в мене не було. І мені було дуже надзвичайно важко, ну, як я потім розповім деякі інші моменти, як себе заставити, як себе правильно мотивувати. Я особисто, я лінивий. Я не можу себе заставити, але я знайшов тих людей, котрі це можуть зробити за мене. Ну, але зараз мова не про то, це підемо по порядку. Я тоді почав займатися і отримав від дієтолога. Я спочатку скинув свою фотографію, ви бачили їх на самому початку. Моя вага складала 85 кілограм. Зараз моя вага коливається 78-79, але знову ж таки, я скинув порядку 5-6 кілограм приблизно десь жиру, напевно, і я набрав м'яз. Тобто руки, груди, живіт і особливо ноги. Найбільше, найдивніше, напевно, було те, що після першого заняття я просто планово проходив дерматолога, мені випалювало одну річ на грудях. І після першого ж тренування, наступний день я приїхав, і мені сказали, що треба робити операцію, бо є підозра на щось нехороше. Мені прийняв рішення вирізати на грудях, це я забув медичний термін, бо так як я на роботі не готовий, це був жировик. І мені сказали, 3 тижні через шви не можна займатися, я був розчарований і робив тільки ноги. Але я їх робив, я ходив на тренування і робив всі вправи, котрі не торкалися рук, грудної клітини і спини. Робив тільки ноги, але знову ж таки робив, заставляв себе робити. Було дуже важко, бо дієта, вона незвична для мене. Я, наприклад, утримався самопочуття до старту та на сьогодні. Самопочуття, оце от те, як я починав. Спочатку в мене боліли стопи, в мене боліла спина, вона отікала зранку. Тобто я проходив трішки і мені ставало легше. Я їв раз на день, там 2 рази на день, і я прокидався втомлений. І, наприклад, 3-4 я виходжу на роботу, я вже втомлений, а мені працювати допізна. Якщо порівняти за цих декілька місяців, в мене ресурс батарейки збільшився в 2-3 рази. Я поясню. Наприклад, я можу зараз встати 9-10 ранку, вже почати працювати. І було таке, що друга ночі, ну я вже чую, що втомлений, але працювати ще можу. Наприклад, так як я працюю в ресторанній сфері, я працюю в сомельє, я дуже багато ходжу. Я скидав Ростиславу свої з трекера дані. Тобто в день я можу проходити 12, 15, 18 кілометрів, і в мене часто цього боліли ноги. Під час заняття, тепер коли займаюся тричі в тиждень, в мене не болить нічого. Тобто в мене не болять ноги, в мене відчувається тонус м'язів набагато більший, і знову ж таки, батарейка працює набагато довше. Це дуже приємно радує, бо в роботі це зараз дуже важливо, в мене немає відчуття втоми, коли прокидаюся. І це дуже радує насправді.
І плюс зовнішній вигляд, котрий зараз, він не досконалий, знову ж таки, я скинув жир. Тобто в мене основне завдання, яке я виконав, тобто скинути, оцей повний животик, він був невеликий, але в мене було, м'язовий корсет не розвинений. Зараз я набагато більш задоволений і знову ж таки забув зацепити тематику сколіозу. Як ви адаптувалися до нового стилю життя та нових програм дієтології? До дієтології було дуже важко спочатку адаптуватися, бо тому що треба було змінити режим і треба було вчитися готувати їсти, якщо чесно. І тим більше, що в мене дівчина-вегетаріанка, це було щось. Але знову ж таки, я навчився їсти, я ненавиджу гречку, але я їм зранку, кожного ранку. Я дотримуюсь максимально дієти, і було важко спочатку, при третій-четвертій зміні програм, було важко, щоб не зірватися і не з'їсти бургер або не з'їсти солодкого. Але, наприклад, був такий цікавий нюанс, коли мені ввели читміл, я мусив ще додатково робити тренування, я тоді думаю, його в баню, той читміл, не хочу ніякого бургеру, краще відпочину, мені це не потрібно. Але це дуже важлива частина планування дієти. І мені дуже важко сказати, що було важко, що простіше. Спочатку було важко дієта, потім і важко було тренування. Потім тренування давалось легше, а дієта було важче. Потім воно міняло, воно місцями, воно періодично, тобто не можна відповісти так одночасно. Це невеликі результати, але дивіться, десь 4, порядку 5 місяців, бо один місяць ми пропускаємо через те, що в мене були шви на грудях і після операції, то я робив тільки ноги. І знову ж таки, треба врахувати те, що я сомельє і я п'ю багато алкоголю. Це величезний удар на печінку, і хоча він якісний, але знову ж таки, в мене є велика кількість дегустацій. І я мушу їх відвідати, це частина моєї роботи, тому це тормозить результат. Теж дуже важливо є те, що я пробував максимально всього дотримуватися, і при тому, в мене, я думаю, що вийшло. Їжа, вона головне, головне не зриватися. Ви можете один раз собі, два рази дозволити щось поїсти не то, що написано в програмі, а головне – тримати себе в руках. Я собі прекрасно розумію, що чим більше я собі дозволю з'їсти непотрібного, тим далі воно мене відкине від результату. Я відчував про це, на рахунок відчуття голоду, було в мене таке, що було відчуття голоду. І дуже важливо, так як я від своїх тренерів знав, бо в мене їх два, потім розповім, основне це Ростислав, а другий – той, який мені допомагає в клубі, безпосередньо заставляє мене правильно виконувати праве, то дуже важливо, щоб відчуття голоду не було. Тільки як ви голодні, треба щось з'їсти з того, що дозволено. Я на себе, для себе зрозумів, що краще з'їсти, можливо, спочатку правильно, якщо немає катастрофічна ситуація, і ви не можете нічого зробити з тим, що, але треба щось поїсти, перекусіть щось, якісь фрукти з дозволених, перекусити треба, можна перекусити, можливо, трішки з того, що не дозволено, але голодним ніякому разі не бути, бо те, що ви робите, воно відкидає вас назад. Ваш організм думає, що він голодний, і все, що ви потім почнете їсти, він почне відкладати назад в жир. А це не то, що нам потрібно. Вибачте, я не всіма не вітаюся, всім привіт, ще раз хто новий прийшов. Це так я собі запам'ятав. І друге таке маленьке, можливо, тут не по темі, але скажу ноу-хау, яке я для себе зрозумів. Так, як я казав, я лінивий, але в мене були проблеми з спиною, сколіоз. Я знайшов ще тренера, котрий виконував все, те, що мені потрібно по програмі, тобто він мене заставляв робити по програмі клубу сексуальних тіл. І це дуже важливо, бо більшість тренерів не хоче працювати з чужими програмами. Я знайшов такого, котрий працював, це Володимир, відтворював привіт. І він зі мною всіх цих 4-5 місяців йшов і йде далі і заставляє мене робити. Я переплатив абонемент, і кожен раз, коли я хочу тільки пропустити тренування, я домовився з ним, що моє пропущене тренування все одно йому зараховується, як ніби я був, і він отримує грошову винагороду, а я трачу гроші.
І таким чином я себе мотивував і заставив не пропускати тренування. Тому, якщо я пропускаю його, то я принаймні це намагаюся його перенести. Тобто, як за програмою пише, що 3 тренування в тиждень для того, щоб спалити ту кількість калорій. Це дуже важливо, і ну, це я на собі відчув. І в мене, коли був стан лінощів, коли я, наприклад, стою 9 ранку, думаю, ну, блін, нафіг. А потім собі згадуєш, та ні, ну, треба вставати, треба йти, бо це... гроші просто, це все одно, що спалити ці гроші, які я заплатив за одне тренування, просто переді мною взяти і спалити. Я стою, йду, і я це роблю це. І так само для себе теж зрозумів, ви що себе погано почуваєте. Ну, є погано, а є дуже погано. І краще піти, краще одне проведене погане тренування, чим взагалі його пропустити. Бо так склалося, через подорожі рід діяльності я мусив пропускати. І це... тебе відкидує знову на якийсь етап. І ну, дуже приємно, коли ти приходиш, наприклад, ну, не пропускаючи, там 3-4 тижні, потім стаєш перед зеркалом, ти бачиш зміни, котрі відбуваються ну, як постійно. Тобто, і ти, от, грубо кажучи, кожним грамом тим жира просто який спалюється, живеш. І вже, наприклад, люди зустрічаються з друзями, вони там їдять якусь їжу, ти дивишся, де от, був момент, що ти хотів зірватися, тебе поїсти. Тепер момент такий, що ні-ні-ні, вони не знають, що вони роблять, і ти собі їстиш те, що тобі потрібно. І це оця дисципліна, от на рахунок клубу, у якому зараз є, чим вона важлива? Тобто ти не розумієш, ти живеш в своєму ритмі, а тобі пишуть, дзвонять, тобто Богдан, де звіт? Ти робиш звіт, але забув відправити, відправив звіт. Тобто тебе дисциплінується так, що ти вже, я більш ніж певний, я вже фактично випускник, але я все одно буду ті звіти слати. Тобто, бо ну, така звичка, і вона ввійшла до того, що я розумію навіть по-інакшому, що я коли хочу пропустити тренування, я вже думаю так, якщо я пропущу тренування, я не відправлю звіт. Не відправлю звіт, я буду штрафований або покараний. Або, ну, так, образно кажучи. І ти ж мислиш, я себе так роблю такі психологічні пастки для того, щоб себе мотивувати додатково. Ну, це на рахунок сервісу, то дуже ставлю великий палець вгору для ну, Ростислава, бо в плані сервісу завжди мені відписують. Завжди радять щось, завжди переживають і завжди, ну, тут не так банально, як, знаєте, ви приходите десь кудись, і ви один з багатьох, тобто тут інакша річ, тебе ведуть спочатку до кінця. І це дуже важливо, і це, я працюю в сфері сервісу, ти тут отримуєш сервіс, і ти тут отримуєш підтримку, і, ну, вона є, і спочатку так незвично, потім ти до неї привикаєш, і ти потім розумієш, ну, наскільки це важливо, і як воно правильно працює. Як я оцінюю супровід? Так, як я казав, я дуже позитивно оцінюю, бо він є, як правильно сказати, ну, я тільки стикнувся з критикою зі сторони тренерів, їм щось подобається, щось не подобається. Але, знову ж таки, є багато програм, тобто ви можете щось, ну, як, щось зробити, переставити, тобто, ну, від, ну, наприклад, від одного чи іншого тренера. Але якщо ви будете працювати важко і активно, воно дасть вам результат, тобто ви можете самі собі щось підбирати. Їм то не все подобається, але, знову ж таки, це сам розуміє, бо це, грубо кажучи, працювати по чужому сценарію не кожен може. Це єдиний негатив, з яким який я побачив. На рахунок супроводу, ще раз кажу, все супер, я кожен день фактично, в мене було тільки там, коли я був за кордоном, декілька днів, що не списувалися, але так кожен день я є на контролі, мене контролюють, мене питаються про мій стан, в мене там були хвороби, тобто про це пам'ятаю, тобто, і не відчувається того, що є багато учасників, я відчуваю індивідуальний підхід, турботу і те, що ведуть мене, тобто правильно розуміння. Тобто звіти, як то сказати, ну, ведеться звіти по харчуванню і от ці всі от нюанси, тобто я навіть розумію, що мене вже, ну, ми ніколи не зустрічалися, але що мене як персону розуміють, десь вивчили якісь звички і там, ну, вже пішло на деякі моменти на довірі, що там телефон розрядився, я це зроблю пізніше. І знаю, що, ну, як. Що мене знають. Ну, супровід супер, на 5 з плюсом з 5-бальної системи, бо, ну, кажу, такого, що не бачив, це дуже приємно, і я розумію, що я отримав хороший сервіс, я отримав результат, я не до кінця задоволений, бо це не проблема клубу, це моя проблема і рід моєї діяльності, бо
я не можу лягти спати, наприклад, 12 ночі, деколи там 2 ночі, 3, їсиш не по графіку все одно через такі от речі, і ну, от оце от основна проблема. Чому у мене там трошки тормознулося. Але результат він є, і можливо навіть краще, ніж багатьох людей, котрі я знаю, паралельно займаються. Я думаю, що так. Кому я не рекомендую вхід в гаш-клуб? Я не рекомендую людям, котрі, як то правильно сказати, не думаю, що, знаєте, наприклад, от я не вживаю жодних добавок. Я не рекомендую людям, котрі взагалі ну, думають, що вони почнуть щось, прийдуть два рази смикнуть штангою і буде якийсь результат. Ну, я хотів би навпаки сказати, рекомендувати кому, якщо ви ліниві і ви не знаєте, як робити, що робити, як, ну, прийдіть, вам розпишуть, вам пояснять, у вас є дієтолог, у вас є персональний тренер, який вас буде постійно вести, і ну, вам тут допоможуть. І в мене рекомендація, наприклад, від себе. Так як в мене було проблеми зі спиною, обов'язково знайти тренера, котрий вам допоможе, підкаже і по цій програмі вам покаже, як правильно виконувати права для того, щоб не травмуватися, підібрати ну, вагу і пояснити ну, все, що по програмі, як по картинках, по малюнках, як правильно робити, бо якщо ви новачок, вам буде важко. Але ну, все реально. Тобто можна подивитися YouTube, можна подивитися, просто приділити трошки часу і ви це... Можна це поділити, ну як, приділити трошки, я просто коментар зачитав, він розсмішив. Приділити трохи часу і ви справитеся. Бачите, це весь алкоголь підбирав я, це от моя робота і, ну як, я і моя команда молода. Ось. І, можливо, Ростислав, пробуй щось сказати, бо можливо тебе чути, бо я чую, як ти смієшся там. А зараз чути мене? О, прекрасно чути. О, супер. Слава Богу. Слава Богу, чудово. Ну дивись, останнє запитання я тобі надрукував. Кому ви можете рекомендувати вхід в клуб? Кому можу рекомендувати вхід в клуб? Та, ну це, знову ж таки, всі, так як я говорив, в Сінгапурі всі успішні люди, всі. Це там найбільша кількість мільйонерів. І там всі займаються спортом. Зараз іде культ спорту. Їжа, яку ми вживаємо, вона, на жаль, якщо брати історію, ну, багато людей, котрі... Наприклад, найтовстіша людина на планеті, вона знаходилась в цирку в Англії. І повірте, він виглядав зовсім не жирним по сьогоднішнім поняттям. Їжа, яку ми їмо, навіть не замислюємося, напівфабрикати, тому подібне, вона не робить нас здоровим. Вона просто, грубо кажучи, забиває шлунок, забиває кишечник і тому подібне. Я рекомендую, ну, як... Вхід в клуб для тих людей, котрі хочуть щось в житті поміняти, хочуть краще себе почувати, краще виглядати. Я зараз виглядаю краще, я не маю мішків під очима. Я можу працювати довше, я себе почуваю здоровішим. Я не відчуваю втому, яка була перед тим, а втому мене вела до апатії, агресії. Якщо ви хочете це все поміняти, то от якраз оця рекомендація для вас. Якщо ви, ну, як... Вам важко самим, тобто щось робити, поміняти, мається в увазі ходити в зал там, і тому подібне. Ну, рекомендую вступити в цей клуб, ви не пошкодуєте, тому що кажу, у вас буде дієтолог, у вас буде персональний тренер, який вас буде вести не просто так, а це, ну, кожнодневно протягом там, години, півтора години вам обов'язково відпишуть, обов'язково щось порадять. І, ну, таке рідко бачиш, якийсь ну, простий рядовий тренер Спортлайфу, він не буде вам так, ну, з вами так займатися і приділяти вам стільки часу, скільки було у цьому клубі. І, бо тут важливо, крім того, що ну, харчування, заміняття спортом, ще є психологічний аспект. Бо коли, наприклад, ви сидите на дієті, оцей переломний момент, це теж дуже важливо, вам це поясниться. Бо, ну, як, я ніколи з тим не займався, але просто я бачу інші тренери, як працюють зі своїми клієнтами, ну, я в даний момент повністю задоволений. Тому, як, просто рекомендую для тих людей, котрі не можуть досягнути результату, хочуть інший підхід, щось змінити, ну, welcome, ласкаво просимо.
Дякую за рекомендацію, Богдане. Знаєш, тут говорять нам завжди таку штуку, от коли навіть якісь учасники приходять, кажуть, та вас там всі на тих же розжигателях, та вас там, блін, всі на гормонах сидять, ще там щось, тобто ви швидко скидуєте, там небезпечно це робите. Людей входить десь таке в міру, знаєш, ЗОЖ, здоровий образ життя, так? Здоровий образ житті, так називають. І там започатковано багато добавок. Та? І хотів би, щоб була відкрита інформація зсередини. Та? Скажіть, що ви споживали з добавок? Тобто, які добавки споживали? Чи були там якісь жиросжигателі і тому подібні штуки, щоб зберегти ваші мускули, так? І, відповідно, спалити жир? Ну, я слідкував суто по програмі, тому таких не було. Все, що я їв, це був тільки протеїн. Сироваточний, бо тому що моя дівчина-вегетаріанка, вона це... рекомендувала мені взагалі його не вживати або щось на травах, але ми з нею знайшли, так сказати, консенсус такий, і я почав їсти рисовий протеїн з різними там смаками. Тобто, ну, чесно, він такий самий гидний на смак для мене, як і звичайний сироваточний і всі інші протеїни. Я їх не люблю, але вони важливі для харчування, і, ну, зі всього того я їв тільки рибячий жир, їв вітаміни, їв протеїн, і все. Тобто, ну, але більше того, я скажу, я багато вживав алкоголю, що не можна, не по програмі, але так, більше ніяких добавок, більше нічого, взагалі нічого не було. Воно не було вписано в програмі і, ну, так повторюся, моя дівчина дуже скептично до того ставиться, вона читала ці всі речі, ну, це не можна і не варто. Тобто, з жироспалення, ну, організм сам може прекрасно спалювати жир, і йому не потрібні ніякі додаткові, як це просто сказати, дрова для того, щоб це робити. Бо це і так, для мене це був величезний удар на печінку через алкоголь і протеїн. І, ну, я навіть туди, в ту сторону не дивився, і, ну, і таке. Тобто, мені про програмі це було не прописано, тому я цього не робив. І я, в принципі, і не рекомендую, бо багато людей, котрі, знову ж таки, ходили в зал з нами, вони, ну, ми говорили, спілкувалися, тобто, що по харчуванню, ну, відсотків 85, котрі гарно виглядають, вони взагалі, ну, такими, вони такими навіть не бавилися, і не знають, так і не рекомендували. Алло. Так, тепер чую. Які вони? Вони не рекомендували це, і вони самі не вживали цього. Вони, ну, як мається назва, нічого на рахунок жироспалення. Тобто є звичайна сушка, тобто ви заставляєте організм, чому краще робити так? Бо тому що ви заставляєте організм робити все самому. Ви не додаєте жодного роду ніякого допінгу, тому що потім вам доведеться це кинути, і організм знову перепристосовується до того, але знову ж таки удар по печінці. Це не потрібно нічого робити. Мені здається, що більшість того всього йде просто маркетинг. Воно, можливо, працює, але, ну, ви краще робити самому. Чому? Бо ви пристосовуєте повністю вас, свій організм до всіх процесів без додаткових, ну, допінгів, і, ну, він просто працює. Бо ви фактично просто п'єте щось зі смаком і отримаєте той самий результат. Жироспалюючі, насправді, вони і небезпечними для організму, особливо тих, в кого ниручки десь там підхитані трошки, так? Коли ви приходили в клуб, пам'ятаєте, ми брали вас анкету, яка випитує дуже багато даних. Чи це не лякало вас? Ну, тобто, це було зроблено з міри безпеки вашої, тобто, щоб ми підходили адекватно і для здоров'я. Чи на початку ця анкета не лякала вас? Бо багатьох учасників, які тільки хочуть стартувати, вони отримують список 20 запитань, і вони думають, що це якась... секта, мафія, вони хочуть про мене знати. Як ви до цього відносились? Ну, дивіться, мені було чомусь навпаки, мені, ну, як, це було більше довіра, або коли хочуть знати з різних боків, чи в тебе є алергія, чи в тебе є то, різні проблеми, це, ну, я б з вами не зв'язувався, наприклад, якщо б там було три питання, або, ну, я подивився, що немає питання номер моєї банківської картки, все, значить, все нормально. Тобто це подивився навпаки з точки зору, що про мене хочуть знати максимальну кількість по моєму здоров'ю. І питання були поставлені правильно, так як я багато хворів і раніше, і трошки в медицині знаюся, чи є там якісь побічні там. Ну, це мене не відлякало. Мені навпаки це прикликало довіру, тому я розумію, що
ну, навіть таку кількість питань скласти, це увага до деталей. Тобто мені навпаки, це для мене це була довіра. Дякую до за відповідь, Богдане. І ще, в принципі, фінішні запитання, так? Багато людей кажуть, а ви працюєте через онлайн, тобто, або ви працюєте через онлайн, ви що там не будете там відправляти і все. Тобто, ну, вони думають, що це онлайн, і вони звикли до скачати безкоштовно, там вони можуть, кажуть, я собі зайду, там скачаю програми харчувань чи тренувань. Як ви зараз це бачите, як виходить з клубу? Тобто, ну, наскільки адекватні такі коментарі людей, бо більшість реально такі коментарі задають. Ну окей, скачуйте вперед. Ви можете скачати програму, працювати по ній, але знову ж таки, у вас буде результат, але який результат і коли він буде? Тому що, наприклад, зі мною працював дієтолог, і це є інша річ, коли ну, ти бачиш, що твоя маса падає і падає швидко. Так, самопочуття погіршилося, там пишеш тобі, написали це викинути, це включити, це виключити, це включити. І, ну, зовсім інакша річ, тобто ви можете і на турніку робити, тобто в мене результат був, є, за 5 місяців, тобто ви можете робити, наприклад, на турніку, якщо у вас хороша генетика, у вас це вийде там за півтора року, допустимо, ну, так як в мене, тобто в залежності, що ви хочете, і знову ж таки, чи ви пропорційно, ну, це робите, в мене, нагадаю, в мене проблема була спиною, в мене був сколіоз, ми підійшли до цього технічно зі всіх питань. Тобто ми відкинули всі ті чи інші права, котрі мені не можна, я їх по сей день ще не роблю. І якщо взяти мою спину, як вона виглядала до і зараз, це зовсім по-інакшому, тому що права були складені так, я, наприклад, коли їх роблю, то грудна клітка в мене розправила плечі розправилися, спина укріпилася, мені не хочеться зараз зігнутися або згорбатитись так, як в мене це було до того. Чи ви знайдете такі в простій праві, які ви скачали? Я сумніваюся. Це називається індивідуальний підхід. Чесно, я вже звик до тої речей, що, ну, що, наприклад, як, я отримав хороший сервіс, я отримав хороший результат, бо я підійшов до того, крім того, що до того підійшов серйозно, ще, ну, зі мною, ну, попрацювали люди. І знову ж таки, це коштує чогось, це коштує часу. І я теж спочатку думав, та блін, я, ну, коли відправив, в мене вага була 80, а потім 82, по-моєму, пригнала. Мені запитали, чому, що я їв, тому подібне. Я зрозумів, ага, що це не просто мені відправили якусь програму, а, ну, людина конкретно бачить мої дані, порівнює з минулим тижнем, що в мене вага піднялася. Чому вона підняла? Тобто це проаналізувалося, це записалося, це, ну, мене конкретно ввели, ну, от вели і ведуть по сей день. Тобто це ти так просто не скачаєш. Просто який результат ти хочеш мати? Якщо ти хочеш мати конкретний розбір, детальний, що тебе виходить, що з тебе не виходить, самому можна розібратися. Це займе дуже багато часу, і не факт, що воно у вас вийде. Я налаштований так, що, ну, як правильно пояснити, у мене немає, наприклад, часу з цим бавитись, розбиратися, або, не дай Бог, себе травмувати чимось. Тому я вважаю, що тепер я розумію, що я довірився, мені подобається. Щось перебуває, Богдан. Перебуває щось. Так. Одно. Щось перебувало. Алло. А тепер? Я чую все прекрасно. О, супер, тепер чути. Вибач. От, і, ну, закінчую на тому, що... Так. Ну, вибачте. Що це можна ж самому десь щось навчитися, але це буде один результат. І коли він буде, невідомо, і чи у вас вийде, і це треба робити все поступово. І нагадую, що в залі можна сильно тренуватися, якщо ви просто, наприклад, якби я почав робити станову зараз, я би тренувався, скоріше за все. У мене м'язи спини не укріплені, але це, ну, як, ну, це звичайна програма, яку ви можете скачати. Котра корисна, котра все розвиває. Ну, в даному випадку мені заборонили робити, поки я не куплю всі м'язові скелети. Думаю, місяця за 2-3 я можу щось почати просто робити, хоча б так. Якщо ви просто щось скачаєте, ну окей, типу, але знову ж таки, чи ви не травмуєтесь, чи воно вам підходить, це от інше питання. Тому всі, хто хочуть попробувати, знаєте, як. Я вже зараз звик до іншого, я міняю хід думок після великої кількості подорожі. Я навіть, якщо купляю відеоігру, ну, точніше, є піратські версії, а є в Steam. Я купляю в Steam. Я привик за щось
ну, робити все офіційно. І так само, як я працюю, хочу, щоб мені платили за роботу, і це правильно, справедливо. Тобто є тут два табори людей, котрі говорять, а для чого це, можна так. Будь ласка, вперед, ідіть. Чи вас вийде, чи не вийде, це інше питання. Воно, можливо, вас затормозить. Ви пробуйте, але я для тих людей, котрі ну, бажають отримати сервіс, гарний розбір по індивідуальний і швидкий результат, ну і в принципі гарантований, якщо ви будете займатися за умови, то це саме то. Зрозумів. Ну так, в принципі, 100% ми даємо завжди гарантію учасникам, якщо вони дотримуються всіх наших вказівок, не порушують і не отримують результат, гроші повертаються їм. Нагадаю, що Богдан був учасником клубу сексуальних тіл, тепер клубу натуральної трансформації тіл, і зараз ще ним є деякий час, ми ще робимо йому фінішні програми з дієтологом, розбираємо так, щоб він зміг себе підтримати і відновити м'язовий корсет без набору жирової маси сильної, нагадаю, щоб він за останні 3 тижні ще трішки піднабрав м'язових тканин, бо тому що вихід з сушки, яку ми з ним зробили на 4 дні, от останній час він сушився, був трішки збитий, але все рівно будемо пробувати нарощувати. Скажи, будь ласка, Богдане, чути мене? Так, так, чую. Ще одне запитання. Скажіть, от в нас в клубі, так? Ми в середньому пишемо, коли люди входять, що ми робимо приблизно 15 програм. Індивідуально персональних програм, які готуються в середньому 24 години, як дієтології, так і тренувань. Тобто, загалом, близько 15. Чи брешемо ми, чи це так, і, ну, як ви це побачили зсередини? Ну, я побачив, що, я не можу, я чесно, чесно скажу, я не рахував, ну, я за якийсь час можу відписати. Але було набагато, ну, в мене було більше, ніж 7 чи 8 програм. Ну, в мене було більше, ніж 7 чи 8 програм, це однозначно. Знову ж таки, коли я, ну, як то сказати, в мене були, там, буксував або проблеми зі здоров'ям, вона перепрописувалась, тобто в індивідуальному порядку. Мені її міняли, мені міняли харчування. Тобто, ну, як, на рахунок 24 годин так, тобто там від моменту запиту, я пам'ятаю, що там суботу чи неділю писав, тобто в суботу, наприклад, ви говорили мені чітко, що в понеділок буде готова програма. В понеділок я її отримав. Тобто було, коли, ну, чітко написано, що 24 години ми зробимо іншу програму, таке саме було, що 24 години і робилася програма. Тобто, що там на день-два тиждень переносу не було. Програми мінялися, і, ну, і часто, тобто в залежності від мого результату. Та, ну, це дійсно так, що, ну, більше, ну, я просто точно число вам зараз не скажу, бо я не рахував їх, але програми часто мінялися, програми міняли достатньо. Богдане, прийом. Прийом, прийом. Напевно, що на такій ноті в нас буде проходити завершення. Справді, Богдан підтвердив, що в нашому клубі йдуть такі зміни. Я на дуже важку кар'єру. Насправді він важко працює, він важко викладається, він подорожує постійно. Плюс сомельє професійний, це вживання алкоголю. Друже, ти знаєш, що є етил в алкоголі будь-якому, пиво, чи ти будеш пити вино, чи ти будеш пити горілку, та дехто каже, я там вип'ю півасів, нічого не буде. Добре, завтра чи післязавтра, там, ну, я так приблизно говорю, буде піднятий в тебе тиск, ти будеш ганяти по лікарях, пити, відповідно, проти тиску якісь таблетки, це не буде тобі давати користі. Ну, тобто, сам Богдан це розумів, ми казали, що може бути гальмування результатів, так, і ми можемо там втратити трішки більше м'язів, тому що печінка в момент, коли вживається алкоголь, майже зайнята на 70% його утилізацією. Тобто, два ферменти, які працюють. Один фермент, після якого ти відчуваєш бодун, і потім наступний, який утилізовує той фермент, який утворив в тебе бодун. А на рахунок Богдана ми дуже задоволені, оскільки він дотримувався всіх вказівок. Якщо були в нього якісь порушення, він про це чітко говорив. Мені дуже подобається з такими людьми працювати, бо більшості людей в нас є такий Facebook Money Chat, і там багато людей, вони пустословлять. Ну, таких людей, які десь обманюють, пустословлять на старті, або починають якось там закидувати різні теми, ми просто їх блокуємо і кажемо, ми не можемо вам допомогти, тому що таких людей це, ну, вони повинні трансформуватися зсередини, щоб потім трансформуватися саме зовні. Скажіть, будь ласка, чи призводять програми тренувань до гіпоксії мозку?
Ні, не знаю, чесно. Залежно, які програми. І чи є така гіпоксія мозку, я вперше чую таку штуку. Чесно, я не лікар, і я не можу зараз вам сказати, що таке гіпоксія мозку і які вправи на неї впливають. Я знаю, що впливає на те, щоб ваші м'язові корсет ріс, адіпоцити спорожнювали тригліцериди, тобто виходив тригліцерид, саме адіпоцити випускали жир, і переводились вашу енергію, тригліцериди, попадали в м'язи, потім використовувалися як енергія. Тобто ті моменти, які мені важливі для тренування, ми їх враховуємо. Якщо у вас є якісь протипоказання, чи ви бачите, можливо, у вас піднятий постійно тиск, ви йдете до кардіолога, ви до нас не йдете, ви приходите до нас, і у вас є анкета, ви її заповнюєте, там пише, у вас є наркова недостатність, пишете так, ми кажемо, оу. Все, ви йдете до лікаря, робите з ним аналізи, приходите до нас після висновку з його аналізом. Тобто ви не розраховуєте, що ми лікарі будемо вам гадати по картах. Це не так, це насправді... Якщо ви маєте якусь хворобу, ви вже якби догрались, так? Ви вже її отримали. І оздоровити тіло з якоїсь хвороби, так? Це прикольно, звучить класно, але в більшості випадків потрібно втручання медиків. Я дякую всім, хто був на цій трансляції. Богдан, я так розумію, вже не підключиться, можливо, в нього проблеми з інтернетом. Я дякую йому за те, що він прийшов, за те, що поділився з вами, як працює клуб, як він зсередини почав трансформовуватись, які кроки йому допомогли. Це дуже важливо, багато людей не можуть знайти мотивацію, вони пишуть, там тонни листів в дірек, так, тонни листів в Фейсбуці, але вони не можуть наважитись, вони дають багато запитань, потім приходять на трансляції, читають, наважитись не можуть. Я розумію, все будується поступово, можливо, хтось не має фінансів, можливо, хтось не довіряє, але більшість моментів ви можете зробити самі. Пробуйте. Богдан вам сказав, як це робити. Поділився з вами деякими секретами внутрішніми з клубу сексуальних тіл. Я дякую всім за те, що ви були на трансляції. Дякую, що вислухали. Ви активна аудиторія. Мені приємно. Постараюсь якомога швидше відповісти на ваші запитання. Тобто наступну трансляцію проведу на цьому тижні, оскільки сьогодні була не планова трансляція з Богданом. І дякую. Дякую. Всім па-па. О, Богдан, ні, Богдан приєднався. Секундочку. Так, секундочку, друзі, подякую Богдану за те, що поділився з нами такою корисною інформацією, і буду йти помаленько спати, а то в нас вже 10-та година доходить. Богдане, Богдане, привіт! О, дуже перепрошую, український зв'язок такий, це, ну, як, теж хотів подякувати за запрошення в трансляцію, бо... Насправді, коли мені сказали, тематика для тих людей, котрі ну, не хочуть їсти, тоді ж як, думають, що їсти якусь хімію або вживають алкоголь, і для них це проблема, ну, як наважитися, і щоб мати якийсь результат, і чи він буде тормозити, чи це можливо. Так, це можливо, просто головне не, ну, як, вірити в себе, йти до цілі, йти правильно до цілі, тобто ну, як, поставити собі все за мету. Я просто теж бачу мене фотографії інших людей, котрі ну, роблять те саме, що я в клубі, то воно дуже мотивує, мені хочеться перевершити їхній результат і, ну, принаймні для себе, мені хочеться класно виглядати і попри те, що я зараз, ну, знову ж таки, це ще не те, що я можу, ну, як не пік, не те, що я хочу, тобто це не кінець, що, тобто це, грубо кажучи, тільки половина десь середини, як на мою думку, для мене. Але це, ну, що, що воно мені дало, тобто це от, ну, ця батарейка, котра сідає набагато повільніше, здоров'я, самопочуття набагато краще. І, ну, як, я набагато більше задоволений собою, чим 5 місяців назад, коли, ну, тільки вступив в клуб і, ну, до знайомства. Я сподіваюся, що міг бути, ну, для когось корисним, і що те, що я розповідав, поділився своїм, що воно, ну, можливо, когось мотивує і... допоможе, якщо щось, я знаходжуся у Львові, воно така Прага на вулиці Гнатюка, я можу, ну, підтвердити все, що я сказав, можу порекомендувати, наприклад, що приєднаєтеся в клуб, можу підказати, де до якого тренера звернутися, кому буде важко, або якось підказати, ну, бо це загальна справа, мені би хотілося, щоб у нас було так, як, знаєте, в 70-х роках Америка найздоровіша країна в світі була, і коли я подорожував, наприклад, Австралія, Нова Зеландія і от Сингапур, люди займаються спортом, займаються собою, мені би теж хотілося, це крім того, що модно, це ще й дуже здорово, і продовжує життя, здоровий настрій.
Дякую, Богдане, дякую. Я дуже радий, що було все сказано від душі, своїми словами, без якихось заготовок. Це насправді найцінніше. Люблять, коли люди інші відверті, так? А ось Богдан пропав з ефіру. Ну, дякую, Богдане, можливо, додивитись цей ефір. Я дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую всім учасникам, які проінвестували свій час, тому що таку, таку розповідь, таку деталізацію можна почути не кожен день. Дякую всім, хто постійно слідкує за новинами в моїх сторіс. Дякую тим, хто слідкує за інформацією в блозі, ті, хто трансформовується, ті, хто мені пишуть листи подяки. Я дякую вам. Пам'ятайте, завжди безкоштовний сир лише в мишоловці. Тому, якщо ви пишете про вхід в клуб безкоштовно, ми, на жаль, не можемо цього зробити, бо затрачається ресурс. Затрачається ресурс майже трьох людей. В даному випадку більше мій ресурс, а кожен час, кожен має оплачуватись. Тому ви можете отримувати інформацію з блогу, читати безкоштовну інформацію, але вхід в клуб, отримання персональних програм – це є платно. Тому, будь ласка, таких банальних питань не задавайте. Я ж не прошу хліб безкоштовно в магазині там, чи якісь подібні послуги. Можливо, я приходжу на масаж, кажу, я не буду платити, зробіть мені безкоштовно. Це безглуздо. Звикайте до того, що за те, що щось отримати, ціни потрібно дати, щось заплатити. Ви обмінюєте. Тобто це з давніх давань такий закон обміну. Ти щось даєш, ти отримуєш взамін. Не хочеш, не довіряєш, не йди. Краще забий, залишись такий, як є, просто не рухай нічого. Хочеш змінитись, починай діяти, інвестуй. Я відношусь дуже позитивно. Це от один момент, який мені дуже подобається. Я приймаю душ часто в Іспанії, саме тут трішки тепліше, ніж в нас в квартирах. Приймаю холодним для того, щоб закалюватись. Скажу так, ну тому що справді імунітет стає більш активнішим, звужуються судини. Ті, хто мають ожиріння, ні в якому разі цього не робіть, тому що це може призвести до інфаркту або інсульту, оскільки йде звуження судин, а у вас може бути що? Правильно, тромбик і капець. Тому ви маєте отримати, якщо у вас є стадія ожиріння, в лікаря, ви можете, от кардіолог каже тобі, ти можеш або ти не можеш. Я вважаю, що це корисно. Все, дуже-дуже вас просто всіх обнімаю. У мене ще купа повідомлень, на які треба відповісти у Фейсбуці з учасників клубу. Я дякую кожному з вас, якщо вам було це цінно, якщо у вас є якісь запитання, пишіть у Дірект. Гарного вам вечора, на добраніч, друзі. Па-па! Так, трішки почекаю, підтягнуться, можливо, якісь повідомлення. І завершую. Па-па.